Сувенірна рукавиця з автографом Олександра Усика, підзорна труба, картини, пістоль та дитячі вироби. Усього 68 лотів для благодійного аукціону надали меценати та небайдужі містяни для одного з музеїв Кропивницького. Одну зі своїх картин передав і відомий український художник Сергій Дрига. Останнім лотом ми поставили безпосередньо цю роботу. Взагалі лоти, які надавав Сергій Алімович, найбільшу суму приносили за всі аукціони. Вирішили, що це буде аукціон для тих, хто тримає наше небо. Серед лотів – картина семирічної волонтерки Варі, яка від початку повномасштабного вторгнення допомагає ЗСУ. Її лот придбали за 3 тисячі гривень. Під час заходу гостей розважало струнне тріо з Харкова. Нині колектив їздить з виступами по всій Україні, щоб показати самобутність народної української музики, яка є частиною світового культурного надбання. Під час заходу музейникам вдалося зібрати майже 135 тисяч гривень. На вторговані кошти разом з волонтерами придбають генератори для військових. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.